Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Єршвець. Революція в Сокірянах закінчилась. Закінчилась, так як не розпочавши. Революціонери в Сокірянах наклали у штани. Такий сумний висновок нашого сьогодення. Така жорстока реальність. Неділю назад в Сокірянах мала. Розпочаться революція проти місцевого царя. Для революції завжди повинен бути якийсь привід. Причина. І причиною для революції в місті Сокір'яни, коли сокірянська громада, місто Сокір'яни, готово було виступити проти місцевого царя, який, до речі, царствує в сокірянах 23 чи 24 роки. Підряд. беззмінно. Мав стати привід звільнення царем і скорочення царем людей з штату міської ради, які виступили за православну церкву Україну, і мали патріотичну позицію. Так сказав про це відомий чернівецький журналіст, який приїхав в Сукіряни, виклав відео перед міськрадою, закликав людей об'єднуватися, закликав боротися з місцевим сепаратизмом, з місцевим царем. Коротше, ситуація в місті Сукіряни накалилася, точка кипіння підійшла до верху і всі чекали революції. А ви спитайте, де революція? Де броньовик перед міськрадою, на який хтось виступає, так? Немає. броньовика перед міськрадою, ні тих, хто виступає. А де ви кажете, ті, хто патріотичну позицію мали? Де вони? Де вони? Де ті звільнені? Де ті нещасні, які пішли у Православну церкву України і українську позицію і за українську церкву їх позвільняли, скоротили? Да? Реформували. Да? Де? А я скажу в рифму, вибачте, за російське слово, в І Так, як я і казав, революція в місті Сикіряни закінчилась пшиком. Чому закінчилась? Тому що місцевий цар, який царює 24 роки, розділив всіх і купив. Тому що більше половини віруючих Православної церкви України і всі, ті віруючі, які виступили проти царя. Є бюджетниками сукірянської міськради і отримують від царя гроші. І цар просто їх купив, залишивши, а деяким навіть підвищивши заробітну платню. І революціонери ті революціонери, які за ПЦУ пішли, які кричали ми за українську церкву, Українці, у нас патріотична позиція. Пр сказали. сказали, сказали. Це інсайдерська інформація. Вони сказали моїм інсайдерам, а чому ми будемо виступати проти царя? Ну, реформував він там, якісь там заклади. Ну, реформував, а нам не все рівно. Нам зарплату зберегли, а деяким навіть підвищили, і нас це влаштовує. Це сказали люди, про яких відомий Чернівецький журналіст сказав: за українську позицію царих переслідує карає. Помилився. Помилився відомий український журналіст, Чернівецький журналіст, який приїхав Сокиряни. Помилився в патріотах Сокирянщини. тому що половина патріотів Сокирянщини офіційно у царя на зарплаті. Офіційно в штаті міськради. А інша частина патріотів Сокирянщини у царя на. Негласній зарплаті, негласній натінньовій зарплаті. внідреночка. Тому ніякої революції в секірянах не сталося, і в найближчий час її не буде. Так як не було 24 роки революції за правління нашого царя. Цар нас правив і при Кравчуках, і при кучмах, і при Ющенках, і при Януковичі і при Порошенкі правий при нинішній владі, цар наш буде правити і при слідучій владі. Ви скажете чому? Тому що у нас в місті Секіряни люди, люди просто купляються, легко купляються за гроші. Їх легко купити, і, а ще легше залякати. А патріотизм, місті Сокиряни на даний момент це тільки потре вишиванки, які надягають, кричачи, що ми українські патріоти, забуваючи про те, що будьоновки і білети партії регіонів багатьох поховані по стріхах. На всяк випадок. З вами український історик та журналіст Іршвець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!